Участь у змаганнях за Кубок України з лову хижої риби спінінгом з човна на Тернопільському ставі брало 24 команди із 17 областей України. Третє місце виборола команда з Дніпропетровська. Друге дісталося тернопільській команді. Переможцями змагань стали рибалки з Києва. Один із переможців, Юрій Орлов з Києва, риболовлею займається понад 30 років. Перемога, каже, вдавалася важко, але враження від змагань залишилися позитивними. Дуже подобався ваш водойом. Чрезвичайно удачна акваторія. Тобто це дійсно спортивний стадіон. У нього огромне будущее. Я сподіваюся, що тут проведуть чемпіонат України і чемпіонат світу, в кінці кінців. Тому що прекрасна акваторія, прекрасна організація. Великолепний город, який дуже привітливий. Тут дуже приємно бути. На самом деле, действительно. Я видел много городов, не только Украины, но и мира. И могу сказать, что здесь очень хорошо. Тернопільська команда робила все можливе, аби Кубок України з лову хижої риби спінінгом з човна залишився у місті. Тернополяни впродовж 2 днів наловили до 10 кілограм риби. Найбільша – судак вагою кілограм 400. Проте в результаті команда поступилася киянам і посіла 2-е місце. Тернополяни переконані, наступного разу обов'язково переможуть. Я думаю, на наступних змаганнях Тернопіль стане ким? Переможцем. Це перше змагання такого рангу в Тернополі. До того часу ми проводили багато регіональних змагань. Тернополяни ще раз вітають. Вважаю, що це вдалося нам зробити. Єдина жінка серед учасників змагань за Кубок України з лову хижої риби спінінгом з човна Ірина Бірюкова з Херсона каже, спортивна риболовля – задоволення не з дешевих та непростих. Рибалка, мабуть, хобі. Такое серьезное хобби, которым надо заниматься, реально заниматься. Тренироваться надо, деньги вкладывать в снасти. Все было очень торжественно, музыка. Ну, то есть организаторы постарались на славу. Вот. Ну, немножко не повезло с рыбой, но это мелочи жизни. Самое главное – общение, друзья со всей Украины. Вот. І опит, новий опит. Принцип спортивної риболовлі упіймав, відпустив, і так, аби не нашкодити водоймі, улов після зважування відпускають назад у став.